Христос воскрес! Дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 17 травня 2014 року, субота. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу мученицю Пелагію. Свята Пелагія була поганською дівчиною надзвичайної вроди. Невдовзі вона прийняла святе хрещення. Її мати, добідавшись про це, привела доньку до імператора Діоклетіана, щоб він її покарав. Імператор, захопившись красою Пелагії, забажав взяти її собі за жінку. Проте дівчина, красуня, не захотіла стати його дружиною. Тоді він розлютився і наказав Пелагії поклонитися поганським божкам. Але побожна дівчина не відреклася святої віри. Тоді Діоклетіан наказав кинути її до розпеченого мідного бика, в якому вона і загинула, прославивши Бога мученицькою смертю. Тіло Пелагії погане викинули на вулицю, яке стеріг лев, аж до приходу єпископа, який її поховав. На божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангеліста Івана з 8 глави, з 31 по 42 стишок, де є такі слова. І сказав Ісус до тих юдеїв, які увірували в Нього: «Коли ви перебуватимете в Моїм Слові, ви дійсно будете учнями Моїми, і спізнаєте правду, і правда визволить вас». Ті йому й відказали: «Потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш, визволитеся?» Мовляв, Ісус же їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож, коли син вас визволить, тоді справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки. Бажаєте, однак, мене вбити. Слово бо моє не має місця у вашому серці. Переказую я те, що бачив в отця мого, а ви те робите, що чули у вашого батька». Ті йому мовили у відповідь: «Авраам наш батько». Кажеш їм Ісус: «Були б ви дітьми Авраамовими, чинили б ви діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчу. Не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька. Ми не з розпусти вродилися, кажуть йому ті. Один лише отець у нас – Бог». А Ісус їм: «Був би Бог ваш отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов. Не від себе самого прийшов, а він послав мене». Гідна самооцінка – річ добра, але достатньо трохи перебільшити, то наслідки не передбачити. Гідність людини як створіння, що носить у собі образ і подобу Божу, незаперечна і ніколи не знецінюється. Однак ця гідність не може слугувати тому, щоб принижувати гідність іншого, що й відбулося з юдеями, яких бачимо у сьогоднішньому євангельському читанні. Гордість свого походження з потомства Авраама настільки їх засліпила, що вони були нездатними не лише помічати свої гріхи, але й нездатними слідувати ділам батька Авраама. Новітня історія нашої країни, яка пишеться цими днями, нам показує аналогію на живому прикладі – гордовитості одного народу супроти ж її матері. Тож, просімо Господа, щоб наша історія та ми були якнайшвидше звільнені не нашою, але Його святою правдою від усякого гріха, а особливо від гріха гордості. У наш час багато людей, але немає людини. Антон Чехов. Благословення Господні на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Христос воскрес! Воістину воскрес!